Всім привіт! Значить, сьогодні, ну як сьогодні? Не сьогодні, звісно, він же почав гудіти раніше. Почав гудіти, значить, при движенні почав у нас гул. Подозріння на подшипник колеса. І коли вивертаємо руль вправо-вліво, при движенні, особливо було таке ву-ву-ву-ву-ву-ву-ву. Значить, і, допустимо, якщо їдемо прямо, то гуділо там від 50 до 70, потім до 80, сьогодні вже їхав до 90 гуде, а після 90 вже гул перестає. Значить, піднімав колеса раніше, зазора не було. Ну, вже вирішив, зараз вже гудить при 90 даже. Ну, на поворотах то вже давно гуде. І зараз будемо шукати, яка сторона гуде. Суть в тому, щоб оприділитися і замінити іменно ту сторону, яка гуде. Бо було в мене на Peugeot так, що гуділа одна сторона, а в ітогі поміняв всі обидва на обох колесах підшипники і ще й на подвісному цієї гранати поміняв. А в ітогі потім знайшов, що то зовсім друга сторона гуде. Хоча казалося, що гудить зліва. Ну і так, в сьогоднішньому відео покажу, як буду я розбиратися. Так, ну значить ось до колеса ми вивішали. Значить, і пробуємо його крутити. Навіть не крутити, а спочатку попробуємо на зазор, так? На зазор отак. Бачимо, що зазора нема взагалі. Нема зазора взагалі. Пробуємо крутити. І слухаємо. Ближче, ближче. Ще ближче. Чуємо, що воно гуде. Чуємо, що воно гуде. І є ще якісь там побочні такі. Не знаю, чи на телефон, звісно, чути. Ну, отак його і будемо міняти. Скоріше всього, що це гуде. Але піднімемо ще другу сторону, попробуємо, як друга сторона шумить. Щоб точно вже знати, що іменно цей підшипник. Значить, тепер приходимо на цю сторону. Так само піднімаємо, щоб це колесо було свободне. Провіряємо, звісно ж, зазор. Все. Отако беремо, провіряємо. Зазора нема, взагалі нема. Так? Значить, якщо ми отак крутимо, чуємо, що там трошки чіпляють тормоза. Щоб ісключити нам цей момент, зараз, значить, що зробимо? Значить, йдемо в машину. Включаємо зажигання. Так. Вижимаємо сцепление. І включаємо, допустим, четверту передачу. Медленно пускаємо. Дивимося, воно крутиться. Можемо щось таке послухати, але, якщо чесно, так ми нічого не почуємо. Єдине, що нам це дає, що тормозний диск якби повністю колодки роздавить вліво і вправо. І після такої процедури колесо буде якби не задівати вже так сильно диск. І буде легше щось почути, як воно крутиться без тормозів. Можемо трошки навіть газанути. Ну і тепер що? Тепер виключаємо передачу і глушимо його. І так, пробуємо на зазор. Зазора нема. Пробуємо крутити. Чуємо, що не гуде. Так? Ну що, значить можемо робити смілий вивод, що переднє ліве колесо точно дає цей шум при движенні. Хоча зазора нема. Ну, будемо його міняти.